Пане Єрмак, раді, що ви приєдналися до зустрічі Європейського інституту миру. Hello. Ми є друзями України. Для початку маю зазначити, що російська агресія проти України – це агресія проти всієї Європи. Вона є замахом на загальноприйняті принципи міжнародних відносин. Історія нас навчила, агресор ніколи не зупиняється сам. Тому ми маємо разом зупинити Росію. Маємо два фронти сьогодні – воєнний та економічний. І перша мета санкцій – примушення Росії до якнайшвидшого зупинення цієї жахливої війни. Тож потрібно зробити так, щоб фінансова система не впоралася з цим тягарем, щоб російська промисловість не мала технічних можливостей, технологій та матеріалів для виробництва снарядів війни. Тому санкції мають бути достроковими, довгостроковими. Принцип «ніколи знову» має бути підкріплений конкретними діями. Заради цього наприкінці березня президент України Володимир Зеленський виступив з ініціативою створити санкційну групу. Результатом нашої спільної роботи цієї команди, яку вже назвали так Єрмака Макфола, став план дії щодо посилення санкцій. План насамперед перебачає повне ембарго на російські енергоносії. Головне джерело фінансування російської воєнної машини. Крім того, потрібно максимально розширити транспортні та страхові санкції. Мета цих кроків – заборона перевезень морським, автомобільним та залізничним транспортом як в Росії, так і з Росії. Потрібні також розширити фінансові санкції, відключити всі російські фінансові установи від світової системи. Дуже важливо визнати Росію державою-спонсором тероризму та виключити її з ФАТФ. Розширити персональні санкції проти переважної більшості російських чиновників, олігархів та пропагандистів. Потрібні і подальші санкції проти державних підприємств. Треба звести до мінімуму можливості світового бізнесу співпрацювати з Росією. Також дуже важливо впроваджувати вторинні санкції проти держав, фізичних або юридичних осіб, які сприяють агресії Росії або допомагають їй обходити санкції. 9 травня ми представили дорожню карту, покрокову стратегію із докладними рекомендаціями для Євросоюзу щодо впровадження енергетичних санкцій. Ми надаємо чіткі пропозиції щодо зведення до мінімуму нафтових прибутків Росії протягом необхідного періоду та забезпечення керованого поетапного ембарго на імпорт російського газу. Наші пропозиції спрямовані на те, щоб зменшити шок для європейських економік від таких кроків. Це дуже важливий напрямок санкцій, адже з 24 лютого, початком цієї війни, Європейський Союз щодня сплачував близько 800 мільйонів доларів за імпорт російської нафти та газу. Я маю наголосити, цими грошима ЄС успорядковано фінансує російську агресію проти України. Тому наша міжнародна експертна група вітає рішення Європейської комісії щодо запровадження повної заборони на імпорт усієї російської нафти. Величезна подяка за це від України. Є дуже позитивні сигнали також від багатьох країн. Японія вже долучилась до нафтового ембарго. Фінляндія заявила про готовність припинення постачання газу з Росії. Польща вирішила відмовитись від російського вугілля. Продовольча криза у країнах Африки та Азії може привести до чергової хвилі мігрантів до Євросоюзу, тому український уряд разом з Єврокомісією працює над стратегією сприяння українському експорту в нинішніх складних умовах. Тому ми сповнені рішучості продовжувати інтеграційний процес. Для нас неприйнятна пропозиція щодо альтернативних варіантів євроінтеграції, озвучена французьким керівництвом. Ми вважаємо, що вона створює таку саму ілюзію відкритих дверей, як у нас вже є з НАТО.
Європейська політична спільнота не може вважатись еквівалентом інтеграції з Європейським Союзом. Україна має стати частиною об'єднаної Європи якнайшвидше. І я можу вам сказати, українці не зупиняться і будуть воювати до нашої перемоги. Але наскільки вона буде швидкою і наскільки ми зможемо зберегти життя українців, залежить в тому числі і від наших партнерів. Нам досі дуже потрібна зброя. Ми безупинно говоримо з європейськими лідерами кожного дня, включно сьогоднішнім днем. Увесь світ уже побачив, особливо після Бучі і Маріуполя. Усі побачили, що це жахлива війна. Росіяни скоюють просто неймовірного масштабу тортури і злочини. Вони руйнують міста. Ми повернулися до тієї ситуації, яка була під час Другої світової війни. Українці героїчно борються, а росіяни демонструють прояви нацизму. Можу сказати, що наш друг і всесвітньо відомий співак Боно відвідав Київ два дні тому. І він був просто шокований. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка також відвідала Київ, і Шарль Мішель, президент Європейської Ради, були так само шоковані, приголомшені тим, що вони побачили на власні очі. Усі європейські політики мають зрозуміти, що неможливо порівнювати вбивства дітей і питання отримання прибутків від газу, від продажу нафти. Це просто неможливо, не можна це зіставляти. Вони зараз ламають все те, на чому заснована сучасна демократія, сучасний цивілізований світ. Ми глибоко вражені і шоковані тими кричущими проявами жорстокості і цього російського вторгнення, рішення, про яке прийняв президент Путін, і, як ви сказали, це війна за цінності і за міжнародне право. І також війна за незалежність, цілісність і суверенітет України. І ваш меседж дуже чіткий. І це меседж про те, що ця агресія потребує економічної і військової відповіді. І ми сподіваємося, що економічна відповідь на агресію буде так само рішучою, як і військова. Я б хотів також відзначити і привітати вас із приводу результатів роботи групи Єрмака-Макфола, яка надає відчуття спрямованості наших дій і дає певні підвалини того, які наступні кроки мають бути вжиті. Я б хотів також відзначити важливість того, про що ви зазначили у зв'язку з вашими особистими професійними якостями стосовно того, які комунікаційні кроки мають бути вжиті. Я думаю, що ви з президентом Зеленським відіграєте тут ключову роль з точки зору мотивування української громадськості і також громадськості у Європі. І я думаю, що також потрібно говорити і про інші частини світу, потрібно їх заохочувати для того, аби вони розуміли реальну природу цієї загрози. Вони повинні розуміти, який внесок вони можуть зробити у відповідь на цю агресію.